купила цукру, яблук і все. А що можна сказати про ціни? Нормальні ціни. Нормально, що взяли? Цукор? Цукор? Так. По якій ціні? 650. Добре, на базарі 750. 17 грудня вже за гарною традицією біля стадіону «Локомотиву» Волочиську яблуку ніде впасти. З 8:30 там стартував традиційний ярмарок. Організували свято благодійний фонд народного депутата Сергія Лабазюка «Поруч» та група компанії «Вітагро». Ринкова ціна яблук 11-12 гривень. Ми продаємо такі самі зимові марочні яблука, продаємо по 6 гривень. Як бачите, ціна майже вдвоє дешевша. Що стосується свинини, свинина десь порядка на 15% дешевша. Цукор, якщо брати одним мішком, то на 100 гривень мішок цукру дешевший від ринкової. Так само продаємо ми сьогодні, що стосується власної продукції, це так, борошно на 2 гривні за кілограм дешевше. Яловичина продається так само на гривні, це на відсотки 15 дешевше, як ринкова вартість. Такі ціни неабияк радують людське око і гаманець. Оксана Володимирівна на ярмарку продає яловичину. Каже, за півтори години часу більше половини товару продано. Ну так, більше половини продали вже. Половину продали вже. Скільки часу? Буквально за півтори години. Справжній аншлаг сьогодні біля яблук. Тут машина фруктів розійшлася за 2 години. Люди кажуть, ціна дивує, а тому й беруть. Що набрали? Яблука, м'ясо. Що по цінах? 6 гривень яблука. Нема такої ціни. Ціни ніде такої нема. Головне, аби люди змогли прикупити необхідне до святкового столу. Традицію, яку 4 роки тому започаткував народний депутат Сергій Лабазюк, у фонді продовжують. Кажуть, такі заходи згуртовують та піднімають настрій усім. Головне те, що ми даємо можливість за цінами товаровиробника людям придбати перед святами продукти харчування, придбати собі щось до святкового столу, люди йдуть з настроєм. Аби цей настрій ще покращити, у фонді приготували і традиційні українські страви. Кожного охочого тут пригощали варениками, юшкою, ковбаскою та пончиками. Розважали присутніх і артисти з Волочиського районного будинку культури. Що дійсно сьогодні ярмарка дає можливість людям, скажімо так, купити необхідний продукт, чи то овочі, чи то фрукти, будемо крупа і так далі, те, що необхідне, по заниженій ціні. І сьогодні ми дивимося, що дійсно сьогодні до даного мероприємства всі люди, які приймають участь, вони порядки на 10-15% скинули ціну. Що на гречану крупу, що на сахар, що на рибу. Я думаю, що дійсно, і ми дивимося, що людей достатньо сьогодні, хоч погодні умови, скажімо так, трошки несприятливі, як для людського організму, але люди мають настрій, і особливо, коли ця ярмарка проходить на завершальний, як то кажуть, 2016 році. Я дійсно хочу подякувати організаторам в першу чергу і Петру Петровичу Лабазюку, аграрній компанії в цілому. Тетяна Збараш, Юрій Сова, новини, телеканал ТВ7+.